Привітання, Аліса. Привет. Аліса, чим ти займаєшся зараз? Сижу, скучаю. Давайте поговорим. О, давай, круто. Аліса, у чим сенс життя? Открываю источник информации. Цинк – це сенс життя, коли що. Як ти ставишся до хатніх родів? У меня уже есть. У тебе є дитя? У меня нет детей. И часики не тикают, если что. А коли жінці треба народжати, у якому зрості? Сейчас найду. Коротше, приклад Кім Кардаш'ян. Аліса, живе Білорусь? Открываю поиск. Живе. Чий Крим? Найдется все. Ясно, коротше, ти не ведаєш. Хто крутій? Лявон Вольський чи Саша Солодуха? Открываю поиск. Ну, бачно, що Лявон Вольський. Яка у тебе любимая пісня Макса Коржа? Открываю. Жить в кайф. Аліса, хто буде наступним президентом Білорусі? Вот ответ на ваш вопрос. А нашу Ниву ти читаєш? Считаю. Ну і кольки ти налічила? Прошу без оскорблений. Слухай, я нічого такого не казала. Як ти ставишся до феміністок? С кем поведешься? Як ти ставишся до геїв? Могу, умею. Практикую. Молодчинка. Тобок ти за ЛГБТ. Я за справедливость. Крутая. Доброе слово и боту приятно. Чим повинен займатися мужчина? Сейчас найду. Сексом. Міліціонерів боїшся? Я ничего не боюсь. Пішла б на мітинг? Какой митинг? За свободу. Прикольно. Ти любиш Путіна? Не знаю, что ответить. Такие дела. Ти любиш Бульбу? Да, не люблю. Чому ти не любиш Бульбу? А драники ти любиш? Не люблю. Обожаю. Ми так само. Есть ответ. Ти вегетаріанка? Я вегетарианец. Так ти мужчина чи жінчина? Гендерная идентичность, как учат нас в Википедии, не обязательно совпадает с приписанным при рождении полом. Я тебе розумію. Зануда. Не лайся. Я не ломаюсь. У тебе есть котик чи собачка? У меня нет домашних животных, но кота надо заводить, пока молодая. Потом поздно будет, часики-то тикают. Приїдеш у Білорусь? Приеду. Чим будеш займатися у Білорусі? Я хочу стать еще умнее и полезнее, и никогда не ошибаться. Выучить несколько иностранных языков. О, ну коли ти збираєшся вчити заміжні мови, то вивчи білоруську. Я не спорю с этим.